У пошуках винного в атаці на російський розвідувальний літак Олександр Лукашенко вийшов на жителя Криму. Про це самопроголошений президент Білорусі розповів у виступі перед жінками та КДБшниками. Буцімто диверсант, який атакував літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 на аеродромі в Мачулищах, народився у Кривому Розі. Жив у Криму та, мовляв, має 2 паспорти. Звісно, не обійшлося без американського сліду та погроз Україні. До всього диктатор пояснив, чому варта прогавила дрон. Якщо б вони використовували великий, то системы нашего слежения, конечно, бы его отследили. Но маленький этот беспилотник, который продается и в наших магазинах китайского производства, мы установили, он был продан в Соединенные Штаты Америки, этот беспилотник китайский, а потом вернулся в Украину, ну, естественно. Я еще как-то думал, что Украине нужен мир, что Зеленский болеет за свой народ. Президент Зеленський просто гніда. Якщо відкинути марення Лукашенка, то йшлося про спробу підірвати вартісний російський розвідник. Білоруські партизани перед тим показали відео, як розвідували територію литовища Мачулищі за допомогою цивільних дронів протягом 2 тижнів перед ударом, який здійснили 26 лютого. Один з безпілотників, що був безпосередньо на території аеродрому, навіть сів на тарілку А-50У, оптічник антени РЛС. Лукашенко, який спершу відкидав навіть саму атаку на А-50, зізнався, що ДРЛВ забрали в Росію на ремонт і назвав дрібницею пробоїну в корпусі. Один А-50 коштує близько 330 мільйонів доларів. Станом на минулий рік РФ мала 9 таких бортів. Бої за Бахмут триватимуть. Українські воїни чинять окупантам відчайдушний спротив. Попри шалені втрати, росіяни продовжують штурми міста та околиць, кажуть у Генеральному штабі. Шукають слабини в обороні, потикаючи зі сходу, півночі та півдня. Ворог не полишає спроб оточити захисників Бахмута, але сили оборони контролюють ключові шляхи. Ворог активно штурмує наші позиції, але безуспішно, зазнаючи при тому колосальних втрат. Звідчою, скоріше все, він спробував знищити 2 мости. Натомість ми все рівно отримуємо все, що нам необхідне. Місто стоїть, бо Бахмут – це Україна. Хвилі російської піхоти змішує з ґрунтами Донеччини українська артилерія. Фахівцям ландшафтного дизайну допомагають танкісти, зокрема з 93-ї бригади. Холодноярівці влучними ударами відбивають ворожі штурми. Когда работает 2 ствола, и причем работает прицельно, не хотел бы, я им не завидую. Мне еще даже иногда бывает их чуть-чуть жалко, а потом типа нормально все уже. Странно, мы ничего им не сделали, они нас убить хотят почему-то каждый день. Типа. Ну, обстреливают, у них нормально хватает, они обстреливают постоянно. Ну, вы же сами видите, мы же лучше, чем они, поэтому мы их победим. А у нас нет другого выбора. Крім Бахмута, запеклі бої точаться на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Українські оборонці відбили ще майже 150 російських атак. Перший вирок за незаконний призов жителів Криму до загарбницького війська. Український суд заочно покарав окупаційного військового комісара Сімферопольського району та Алушти. Його ім'я не розкривають, але з відкритих джерел відомо, що засуджений Костянтин Кочаров. Незаконні призовні кампанії він проводив з 2015 року, а на посаду військкома Сімферопольського району та Алушти призначений за 3 роки, де організовував мобілізацію жителів Криму на війну проти України. За даними Меджлісу, саме за підписом Кочарова масово розносили повістки саме кримським татарам. Воєнний злочинець піде за ґрати на 11 років після визволення Криму.
Наразі повідомлено про підозри у вчиненні аналогічних воєнних злочинів 10 військовим комісарам різних районів окупованого Криму. На розгляді в судах перебувають 3 обвинувальні акти. Також прокуратура автономії спільно з неурядовими організаціями інформувала прокурора Міжнародного кримінального суду з цього приводу. У інформаційних повідомленнях містяться докази вчинення вищим військово-політичним керівництвом РФ воєнних злочинів у контексті незаконного призову та пропаганди служби в армії РФ, зокрема і серед дітей. Окупанти шукають партизанів. Напередодні ввечері ФСБівці вдерлися до оселі Едема Муртазаєва у Судаку. Його за підозрою у диверсії на залізниці в Поштовому під Сімферополем забрали ФСБівці. Згодом відпустили лише після того, як переконалися, що в момент вибуху Муртазаєв був удома. Це засвідчили камери спостереження. Цікаво, що такий собі слідчий Лавров, який видав термінову постанову на обшук, причетний до переслідувань Юнуса Машаріпова та Ірини Данілович, яких звинуватили у зберіганні вибухівки. В обох випадках йшлося про катування бранців. Так званих диверсантів окупанти шукають майже 2 тижні. Перед тим вдерлися з облавою до кримсько-татарської родини у приємному побаченні під Сімферополем. Тоді затримали Соїна Джемілова і саме за підозрою у диверсії на залізниці. Морять холодом за відмову присягати Росії. Кримського татарина Ескендера Абдулганієва перевели до недобудованого корпусу Владимирського централу. Адвокатові після багатогодинного очікування таки вдалося поспілкуватися з наймолодшим кримсько-татарським бранцем. За його словами, той не пристав на пропозицію отримати двоголовий паспорт. За це його тримають у жахливих умовах із 7 арестантами. До затримання окупантами Ескендер Абдулганієв мав лише українські документи. Його після незаконної облави серед інших кримських татар схопили у лютому 2019 року в містечку Октябрське Красногвардійського району Криму. Бранців звинуватили в так званому тероризмі та спробах повалення російської влади. А Ескендера Абдулганієва рішенням окупаційного суду покарали 12 роками в'язниці. Україна визволила з російського полону 126 захисників та 4 захисниць. Це воїни Збройних сил України, нацгвардійці, прикордонники та інші. Серед них 87 захисників Маріуполя, 71 з яких із Азовсталі. Більшість визволених воїнів потребують уваги медиків. Вони мають поранення та захворювання внаслідок боїв та полону, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військово-полоненими. Усі з них представники рядового та сержантського складу. Наймолодшому звільненому 20 років, найстаршому – 63. Україні!